На Київщині вже два десятка років поспіль стрімкий розвиток демонструє підприємство із виготовлення комплексного вентиляційного обладнання. Компанія «Венс» є найуспішнішим взірцем вітчизняного високотехнологічного виробництва. Та у сфері кліматичного обладнання ця продукція користується попитом не лише в Україні. Тож, що потрібно, аби стати лідером на ринку, дізнавалися наші журналісти. 16 високопродуктивних цехів компанії «Венс» загальною площею понад 60 тисяч квадратних метрів розмістилися на території колишнього заводу «Іскра». Лише за 2018 рік компанія з виготовлення вентиляційних систем збагатила місцевий бюджет на 29 мільйонів гривень. Наші відрахування в бюджет міста складають майже третину цього бюджету. Працює близько 3 тисяч працівників. Дуже багато у нас працює місцевих мешканців. Близько третини, і десь більше 200 чоловік – це колишні працівники заводу «Іскра». Саме вони і є великою гордістю компанії. Адже набутий досвід сприяє швидкому розвитку. Робота на підприємстві кипить 24/7. На території України чимала кількість торгових центрів та масштабних виробництв, що обладнані вентиляційними системами саме компанії «Венс». Та виробництво прославилося і за кордоном. Ми є експортно-орієнтовною компанією. Більше 70% нашої продукції уходить за кордон. Для того, щоб ми могли реалізовувати продукцію за кордоном, ми отримали багато сертифікатів. В умовах високотехнологічної роботи компанія проходить часті перевірки. Має відповідні дозволи, ба більше, їх діяльність під постійним контролем Міністерства охорони навколишнього середовища. Як зазначають самі працівники, головне – техніка безпеки та екологічність. Та незважаючи на те, що компанія розташовується на території старого заводу, тут ви не знайдете застарілого обладнання. Наш цех повністю автоматизований, в нас є багато сучасного обладнання. Минулого тижня ми отримали новий трумф з новим програмним забезпеченням, завдяки якому ми можемо набагато швидше отримати готову деталь. В нашому виробництві ми використовуємо сучасне високоефективне обладнання таких відомих компаній, як Трумф, Сальваніні, Амада. Але намагаємось підтримувати і національного виробника. Наприклад, цю лінію заготівельну виготовила для нас українська компанія. Компанія «Венс» є лідером в Україні серед виготовлення повного спектру обладнання для систем вентиляції та кліматизації будь-якого ступеню складності. На даному етапі ми бачимо, як інженерами відділу технічного контролю проводиться перевірка пристроїв на працездатність. Ми проводимо перевірку 100% нашої продукції перед відправленням нашому замовленню. Для виготовлення комплексного вентиляційного обладнання на території розміщено і цех з виготовлення пластмасових напівфабрикатів. У цеху більше сотні агрегатів. А саме виробництво безвідходне. Усі деталі підлягають вторинній переробці. Працюють винятково на матеріалах світових топ-брендів. Персонал навіть за технікою безпеки не потребує захисту систем дихання. Про деякі з цих станків менеджер готовий говорити годинами. У нас є гранулопластику в твердому стані, ось такі. Вони автоматично завантажуються по магістралям до термопластавтомату, де під дією високої температури 180-200 градусів гранули розплавляються. І під дією високого тиску у нас відбувається впорскування в пресформу, де формується сам наш кінцевий виріб. Аби пластик повернувся до твердого стану, йому дають декілька хвилин на охолодження. На виході ми з даних гранул отримуємо такий ось полуфабрикат. Тож, починаючи з обробки металу та виготовлення пластикових елементів конструкції, на фінальному етапі компанія «Венс» презентує готовий до використання високотехнологічний продукт. Марина Кирилюк, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут».